Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Уже о 15-й годині в Українському домі «Перемога» в Тернополі 15-річний художник Павло Шачко встановлюватиме рекорд, який внесуть у книгу рекордів Тернополя. Хлопець спробує написати картину в стилі авангарду за 2 години. Писатиме акрилом на полотні площею 100 на 100 сантиметрів. Свою картину Павло присвятить Дню Незалежності України. Як розповів юний художник, що малюватиме, поки сам не знає, буде імпровізувати. На встановленні рекорду будуть наші кореспонденти. Дивіться репортаж о 19-й годині. Сьогодні відбудеться погоджувальна рада між Міністерством фінансів і Міністерством охорони здоров'я України щодо фінансування закупівлі ліків для дорослих, хворих на первинні імунодефіцити та ювенільний ревматоїдний артрит. Наразі лікуванням за державний кошт забезпечують лише дітей. Після досягнення 18-річчя пацієнти змушені самостійно оплачувати лікування. Більшість хворих через високу вартість лікування припиняють терапію. Каже Ольга Меуш, мама 18-річної дівчини, хворої на первинний імунодефіцит. Зазначу, Ольга Меуш брала участь в акції «Мінфін запали свічку», яку провели 15 серпня під Міністерством фінансів України. Тоді люди виступали за фінансування лікування дорослих, хворих на первинні імунодефіцити та ювенільний ревматоїдний артрит. Жінка каже, в якій саме годині відбуватиметься погоджувальна рада, їй невідомо, але у Мінфіні сказали, що результати зустрічі повідомлять завтра. Судове засідання щодо справи родини Гуйван, яке мало відбутися сьогодні, у Бучачі перенесли. Про це повідомила Христина Гуйван. Зазначу, Бучацьке управління праці та соціального захисту населення судиться із малозабезпеченою родиною із села Костільники Бучацького району. За словами Христини Гуйван, протягом 3 років її сім'я отримувала державну допомогу, а інспектори управління вважають допомогу неправомірною, бо жінка не вказала у документах, що у неї є будинок. Христина Гуйван каже, судове засідання переносять уже втретє. Територію біля трансформаторної підстанції на Чолдаєва у Тернополі впорядкували. Траву та чагарники скосили. Про це сьогодні повідомив Віталій Гаранджук, який 20 серпня розповів нашій знімальній групі про неналежне утримання цієї території. Тоді цей факт нашій знімальній групі підтвердив начальник управління муніципальної поліції Тернопільської міськради Ігор Максимів. Він повідомив, відповідальним особам надано припис і термін до 22 серпня здійснити санітарне очищення території. Це світлина, яку нам надіслав Віталій Гаранджук сьогодні вранці. Вчора ввечері і вночі у Тернополі патрульні зупинили 3 водіїв, двоє з яких були у стані алкогольного сп'яніння і один під дією наркотичних речовин. За ці порушення їм виписали адмінпротоколи. О 12:30 на вулиці Протасевича поліцейські затримали 30-річного водія автомобіля ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Як виявилося, кермувальник був нетверезим. Крім адмінпротоколу за водіння автомобіля в стані алкогольного сп'яніння, йому видали постанову за порушення правил дорожнього руху. Вчора о 19:40 на Котляревського затримали водія ДАО «Ланоса», у якого були ознаки наркотичного сп'яніння. Після проходження медекспертизи виявилося, що він таки був під дією наркотиків. І нетверезого чоловіка за кермом ВАЗу о 21:51 вчора зупинили правоохоронці на дорозі до Маново-Тереблече. Проходити перевірку на вміст алкоголю в крові водій відмовився. Патрульні також винесли адмінпротокол за водіння у нетверезому стані. Про це повідомила речник патрульної поліції Оксана Смільська. І за добу на Тернопільщині сталося 4 пожежі. В селі Довжанка Тернопільського району на території садового товариства у дачному будинку загорівся холодильник. Там також згорів гарнітур. Рятувальники загасили вогонь, який поширився лише на 1 метрі квадратному і не допустили розповсюдження полум'я у приміщенні. У селі Кип'ячка Тернопільського району сталася пожежа після жнивних залишків на полі на площі 4 гектари. У Тернополі на вулиці Академіка Студинського на відкритій території горіло сміття, і у селі Кам'янки під Волочиського району зайнялися після жнивні залишки на площі 300 метрів квадратних. Рятувальники пожежі загасили, причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Також за добу в області виявили 3 вибухонебезпечних предмети.
На території приватного домогосподарства в селі Доброполе Бучацького району знайшли один артснаряд калібром 85 міліметрів. Його знешкодять сьогодні у безпечному місті шляхом контрольованого підриву. У селищі міського типу Козлів Козівського району на вулиці Галицькій виявили одну мінометну міну 50-го калібру. Її уже знешкодили. І у селі Полупанівка Підволочиського району виявили мінометну міну 82-го калібру. Її також уже знешкодили, повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За добу лікарі швидкої 399 разів виїжджали на виклики. Це менше, ніж за минулу добу. Тоді було 444 виклики. У Тернополі цієї доби було 143 виклики і госпіталізували 20 людей. Бригада медиків виїжджала на допомогу у село Настасів Тернопільського району. Там бджоли покусали 60-річного чоловіка. Лікарі ввели травмованому протиалергічний медпрепарат. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. Тернопільський став готовий до проведення чемпіонату світу із водномоторного спорту, який триватиме у місті з 24 до 26 серпня. Сьогодні зранку водойму проінспектував президент Національної федерації із водномоторного спорту Віктор Шемчук. Ранг цих змагань підвищено, оскільки в минулому році Україна показала спроможність проводити ці змагання на найвищому рівні. І вже традиційно змагання в Тернополі війшли в трійку найкращих змагань світу з водномоторного спорту. Тому в цьому році статус підвищено. Він називатиметься це змагання і класифікується як Тернопіль Гідро Гран-прі 2018 року Міжнародного водномоторного союзу. Буде проведено в 24-го числа реєстрація учасників із 16-ї до 18-ї години вільні тренування, тобто учасники, які вже зареєстровані, вийдуть на Тернопільське озеро. В цей час буде зупинено рух нашого катера, тому вибачаємося за незручності. Ми вже практично обійшли пів озера, подивилися, як це все тут підготовлено. Перше, що хочу сказати, що рівень води достатній для проведення змагань. По-друге, вся інфраструктура є в справному стані, також підготовлена до змагань. Іншу частину, тобто рятувальні плавзасоби, всю інфраструктуру для спортивних заходів, Національна федерація водомоторного спорту забезпечить буквально за кілька днів. І тут все буде вже встановлено, починаючи від боїв, рятувальних човнів і закінчуючи столиками для суддівства. Зазначу, на участь у чемпіонаті вже зареєструвалися 48 спортсменів із 14 країн світу. Цього року вперше три етапи світових змагань проведуть в одному місті – у класах F-125, F-250 та F-500. І про погоду. Сьогодні на Тернопільщині синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в день коливатиметься від 23 до 28 градусів вище нуля. Завтра в області також очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 до 16 градусів тепла. В день 24-29 градусів вище нуля. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 17-й годині. Там уже з вами зустрінеться моя колега Соломія Струс. Побачимось.